Вітаю вас! 26 липня на календарі. Про найважливіші новини розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску третього дня робочого тижня. Нещадний буревій, ліквідація наслідків негоди на Закарпатті, засідання виконкому, виділення землі та підвищення тарифів на медогляд. Децентралізація на Хущині, перспективи та успіхи вже створених ОТГ. Тячівщина у смітті, куди подіти відходи, підтримка та розвиток, роботи із благоустрою у Великому Березному, перші кроки комунальників, покращення парків, Постоський та Підзамковий, початок служби, поповнення у Мукачівському прикордонному загоні. Чергові наслідки буревію на Закарпатті. Вчора, 25 липня, через погіршення погоди та сильні пориви вітру, в області попадало кілька дерев, які перекривали дорогу і трощили автівки. Так, управління ДСНС України у Закарпатській області повідомило, що у Рахівському районі дерево впало на будинок і пошкодило покрівлю у самому Рахові, на електроопору та на автівку марки «Дейво». А в Костелівці таким чином перекрило рух на автошляху. У Тячівському районі після вчорашньої негоди затопило два підвали. Травмованих та постраждалих немає. У Перечинському районі негода знеструмила кілька сіл. Буревій пошкодив і дахи на будинках. Загалом після ночі понеділка близько 30 населених пунктів Закарпаття залишилися без світла. Більше про ліквідацію наслідків негоди у сюжеті Артура Іванчо. Ситуація в Перечинському районі стабільна, зазначає голова райради. Серйозних пошкоджень нема, негода знеструмила один населений пункт – Сімерки. Декілька вулиць у Турі-Реметах та пошкоджено покрівлю одного із будинків. У селі Вільшинки без світла два будинки. Зараз ця ситуація виправляється, працівники виїхали на місце і роблять усе необхідне для того, щоб цю ситуацію зробити нормальною, щоб наші селяни не відчували оцих, які наслідки тої негоди, яка пройшлася вчора вечором. Сімерки – це єдине село, яке на момент зйомки сюжету було знеструмлено повністю. Місцеві кажуть, вночі пронісся шквальний вітер і через працювання автоматики світло зникло. Але їх попередили, що незабаром усе відновлять. Вживають максимально заходів всі бригади, так сказати, задіяні до усунення неполадки, усунення того, що там, значить, сталося внаслідок цієї бурі. Тут люди використовують генератори, щоб як мінімум зберегти продукцію у магазинах. Наступне село – Турі-Ремета. Тут, крім пошкодженої лінії електропередач, створили небезпеку як для автомобілів, так і для пішоходів гілка дерева. Чекаємо, наразі залучаємо вишку для обрізки і ліквідації надзвичайної ситуації. У селі Турі-Ремети залучено декілька підрозділів для швидкої ліквідації наслідків. Залучено відділення ДПРЧ-1 міста Перчин у кількості 5 чоловік. Ви бачите, що залучені бригади Перчинського РЕМ, бригади Укртелекома, яким належить дана лінія. В загальному ситуація в Закарпатській області після буревію наступна, зазначають ДСНС. Почалася робота по ліквідації наслідків звільнення автошляхів від повалених дерев, а також були зареєстровані два випадки падіння дерев, власне, на транспортні засоби. Перші повідомлення надійшли з обласного центру, далі з Мукачівського і Свалявського районів. Загалом, внаслідок негоди по області було знеструмлено 30 населених пунктів. Ліквідовували наслідки з вечора до ранку. Такі заходи впродовж дня проводилися по місту Ужгороду, по Перечинському району. Там багато населених пунктів і, відповідно, багато дерев. Хуські рятувальники здійснювали заходи по розкрижуванні деревини. Також Мукачівські, Воловецькі та Свалявські рятувальники аналогічні роботи проводили у себе по окремим населеним пунктам. Працівники ДСНС закликають жителів під час негоди не виходити у лісові масиви та інші місця на прогулянки і пильно слідкувати за прогнозами синоптиків. Чимало лиха наробила негода на Воловеччині. У селі Тишів місцевий потічок руйнував мости та дороги. Сталося тут і чимало зсувів. Із подробицями Світлана Комлєва далі. Зараз цією дорогою принаймні можна проїхати, а кілька днів тому після сильної зливи тут було, як кажуть тутешні, хоч човном пливи. Автошлях перетворився на бурхливу ріку. Місцевий потічок за якусь годину вийшов з берегів. Вода доходила аж до хат з іншого боку дороги. Дожлив, сильний дожлив.
протягом години. Почалися дуже вітри, дерева до половини нагнало отут у березі, то аж до сарая було. Берегом там до липи та аж верху була. Вода була аж до стопати. Вода несла гілки дерев та подекуди цілі колоди, а ось тут шматки дороги наче повиривало. Як то кажуть, де тонко, там і рветься. То все бровна текло, то все такі бревна текли дорогу. Вверху там було, там під гору, біля монастиря, там загатило, що було до пояса. Так бачимо, що наслідки стихії такі непередбачувані. Ми в горах живемо, то знаємо, що воно таке стається час від часу, періодично, але такого паводку вже давно у нас не було. Сила стихії була настільки потужна, що не витримували укріплення мостових переправ. Їх разом з камінням та шматками бетону течією зносило у потік. Ось на цій ділянці водна стихія забрала значну частину дорожнього полотна, залишивши для проїзду автівок лише 2 метри. На вантажівках тут проїхати навряд чи вдасться. Є великий ризик, що дорога ще більше зруйнується. Взяла, вода надійшла, то, то все завалилося і пішло. Ну, рядом, бачите, та хата, яке та хата. У найближчі дні найбільш небезпечні ділянки берегів планують укріпити та відновити зруйновану дорогу. Треба укріплювати береги. Ми вже тут провели спільну комісію разом з адміністрацією. Визначилися, де будемо будувати укріплення берега габіонами. Укріпляти береги ще можна старим таким дідівським способом, як висаджування дерев біля річки. Наробила шкоди негода не лише на дорозі. Перезволожений ґрунт сунув на господарські будівлі селян, побудовані попід горою. Свою пивницю не один тиждень доведеться відновлювати пану Володимиру. Пішла глина на пивницю і мені забрало повністю із камня такий подамі на 40 сантиметрів. То все я буду вибирати, чистити і мурувати оп'ять. Тут чоловік тримав картоплю, консервацію на зиму та інші продукти. Дещо вдалося врятувати, решту ж доведеться відкопувати. Мало буде сухо, то буду зажену, де маю вазика, то буду возити глину. Так само з'їхала частина гори й на подвір'я пані Ганни. Щоправда, постраждав лише сарай. А от після зливи жінці довелося по всьому обійстю збирати рибу, що колись плавала у ставку. Я ходила на черніку на пікуй і приходжу в самій ті грузі додому, а в нас кошмар. Риба вся. Все поплавало, береги зірвало, що я не могла через мосточок перейти додому. Зараз люди відновлюють переправи біля своїх будинків та розчищають двори від глини. Та дощі на Закарпатті обіцяють ще протягом кількох днів. Щоправда, сильних злив та буревіїв синоптики вже не прогнозують. Наприкінці червня Служба безпеки України провела обшуки в організаторів провокаційної акції, учасники якої встановили прикордонні знаки навколо 3 сіл Берегівського і Виноградівського районів із написами угорською мовою «Берегівський район – земля угорської мови» та «Угорці вітають у Виноградівському районі». Лідери вітчизняних угорських громадсько-політичних об'єднань тоді офіційно спростували участь співвітчизників у проплаченому заході. Співробітники СБУ встановили, що безпосереднім замовником акції є Артем Бузила, громадянин України, який переховується на території Російської Федерації та активно використовується російськими спецслужбами для проведення підривної діяльності проти України. Чому у період літніх відпусток авіаперевізники не можуть запровадити рейси, наприклад, із Ужгорода у Туреччину чи у Єгипет? В облдержадміністрації відбулася розширена нарада щодо функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. Головне питання наради – яким чином відновити повноцінну роботу аеропорту, заблоковано Європейським агентством авіаційної безпеки ІАСА через відсутність сертифікації «Украероруху». Нагадаємо, Ужгородський аеропорт – єдиний в Україні, який для зльоту і приземлення літаків використовує повітряний простір Словаччини. У червні минулого року строк договору між Словаччиною та Україною на диспетчерське обслуговування літаків в Ужгородському аеропорту закінчився. ІАСА категорично відмовилася надати дозвіл словацьким провайдерам обслуговувати Ужгородський аеропорт до сертифікації «Украероруху» на відповідність вимог Євросоюзу. Результатом наради став спільний лист Державіаслужби України та Закарпатської ОДА на адресу керівника ІАСА Патріка Кі,
в якому підтверджується готовність до сертифікації Європейської організації авіаційної безпеки аеронавігаційних послуг, що надаються Украерорухом. Таким чином, виконується головна вимога, висунута ІАСА до Украероруху для відновлення авіадиспетчерського супроводу словацьким провайдером літаків в Ужгородському аеропорту. Якщо цей лист не спрацює або Украерорух якимось чином дасть задню, ми візьмемося вирішувати проблему Ужгородського аеропорту за допомогою не Міністерства інфраструктури України, а авіаструктур та авіаперевізників із Євросоюзу, заявив голова ОДА Геннадій Москаль. В Ужгороді погодили підвищення тарифів на медогляд у міській поліклініці та розробку проєктної документації на ділянки для військових. Нагадаємо, на вчорашній сесії депутати виділили землю 26 військовим. Більше про це із сюжету наших журналістів. Буквально напередодні сесія міської ради Ужгорода виділила 26 учасникам бойових дій в Афганістані ділянки для індивідуальної забудови з можливою їх передачею у власність, але деякі з них потрапили в охоронну зону. Для врегулювання ситуації виконком погоджує розробку проєктної документації території. Це питання вирішити позитивно. Ми звернулися в проєктну організацію. Паралельно замовляємо детальний план території для того, щоб зменшити цю охорону там з 500 метрів до 250, щоб ті всі учасники бойових дій змогли законно отримати документи про власність земельних ділянок. Для надання вихідних даних для детального плану необхідно розробити проєкт обґрунтування встановлення розмірів санітарно-захисної зони КНС. Тобто просимо надати дозвіл, щоб ми замовили даний проєкт, яким буде встановлено охоронні зони очисних споруд і певні вимоги, що має бути навколо даних очисних споруд. Розглядають і питання завершення відновлювальних робіт на вулиці Можайського після заміни водопроводу. Обіцяють все зробити вже до кінця наступного тижня. В районі 9-поверхового будинку, відповідно, частково не відновлено. Не відновлено в тому місці, де буде переключення самого цього будинку до існуючої новозбудованої мережі. Частина там, де можна було відновлювати, вона відновлена. Погоджує виконком і підвищення тарифів на медогляд у міській поліклініці. Сплачені кошти будуть йти до бюджету міста та оплату послуг. В середньому тарифи піднімаються до 50%. Аналіз відповідних послуг як такий не проводився, але є відповідні розрахунки самої поліклініки. Я з Василем Васильовичем говорив, і з Старим Кубусом. Вони цілком ґрунтовні. Це йде в бюджет Ужгородської міської ради, вже вони розподіляються, саме можуть йти на оплату за спожиті енергоносії і на заробітну плату працівникам медичних закладів. Це рішення пов'язують із останнім зростанням мінімалки, цін на медичні препарати та енергоносії. Востаннє тарифи на медичні послуги виконком розглядав ще у квітні 2012 року. У Хусті відбулися загальні збори Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Чи не найголовніше питання порядку денного – хід адміністративної реформи на Закарпатті? Проблеми та шляхи їх вирішення. Детальніше дивіться у сюжеті Яни Шершун. 1 квітня 2014 року уряд схвалив концепцію реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Цей документ започаткував процес децентралізації. Практично у всіх регіонах нашої країни були прийняті перспективні плани розвитку. Закарпаття ще не єдина область, де такий план не був затверджений обласною держадміністрацією. Говорити про причини таких дій сьогодні вже не актуально. Проте відсутність стратегії вплинула на хід адміністративної реформи у краї. Те, що відсутній перспективний план, звісно, це погано. В нас була така ситуація по Тернопільській області, але це, в принципі, не критично. Чому? Поясню. На сьогоднішній день на виході в нас є два законопроекти, один вже прийнятий, да, який фактично дозволяє без перспективного плану моделювати об'єднані громади. Другий, який передбачає визнання міст обласного значення зразу спроможними громадами і дозволяє процедуру приєднання до них.
Проте працівники Офісу реформ, який діє і на Закарпатті, роботу у напрямку втілення децентралізації проводять. Серед головних завдань – зустрічі з представниками громад, роз'яснення особливостей адмінреформи, плюси та мінуси об'єднання. Часто доводиться і розвінчувати міфи, які поширюють противники децентралізації. І кожен голова адміністрації на всіх засіданнях чи громад, чи сесій сільських, міських рад виходить абсолютно з єдиною такою думкою, щоб в рамках району створити об'єднані громади. Серед причин гальмування адміністративної реформи назвали і необізнаність населення. Люди не розуміють суть децентралізації, а тому або проти, або їм байдуже. Тим не менше, все не так погано. Закарпатських ОТГ не так багато. Проте вони спроможні і сильні, а тому їхня якість не викликає сумніву. І представники Асоціації міст України переконані. Вони будуть для інших яскравим прикладом успішної децентралізації. Як наслідок, процес об'єднання громади пожвавиться. Хоча говорити про труднощі, з якими зіштовхуються нові ОТГ, також на зборах довелося. Громади, вибори в яких відбулися 30 квітня 2017 року, не отримали обіцяні кошти на підтримку інфраструктури. На зборах це питання обговорили також, і вирішення цієї проблеми буде. Щоб виділити на такі громади близько 200 мільйонів в березні місяці, на 47, я зразу хочу зауважити, на дві ваші громади, кошти на підтримку інфраструктури. Чому? Тому що у них був період, щоб довести до початку 2018 року, коли вони отримують вже справжню інфраструктурну субвенцію, підрахують все інше. Чому така цифра ми розрахували? Тому що цей час 159 об'єднаних громад отримали 1 мільярд, якщо розрахувати з рахунком інфляції, на 47 якраз буде достатньо. Зачепили на зборах і тему розпорядження землею в об'єднаних громадах. Обласний Держгеокадастр, зі слів голови Іршавської ОТГ, на питання, як і кому надавали іршавську землю, відповідати не бажає. Три рішення у нас є уже обласного Держгеокадастру, які прийняті вже ніби після того, що давали слово, тобто новим керівництвом. Як боротися з цим, практично невідомо. Трубку не беруть. Дозвонитися до Держгеокадастру не може, смс-ок їм написав десь 5. У нас практично всі землі для стоянки вантажних автомобілів. Ну що ж ми всі поля, а то, що передбачено генеральним планом міста, це до уваги абсолютно не береться. Генеральний план покрили гектаром двом-трьом, що роздали отак людям просто, чому роздали, на яких підставах, не зрозуміло. На загальних зборах за ініціативи Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України було прийнято рішення про відновлення розробки законопроекту про розвиток гірських територій в Україні. Суть заключається в тому, що його положення мають стимулювати інвестиційну діяльність, яка посилила місцевий економічний розвиток, що мешканці. Зустрічі з представниками громад, роз'яснення та аналогічні зібрання сприяють кращому розумінню ситуації, дають змогу задати і обговорити проблемні питання та заслухати історії успіху вже утворених громад. В цьому їхня найбільша користь, переконані учасники зібрання. Є багато питань, які стосуються роботи місцевих громад, особливо зараз, коли створюються об'єднані територіальні громади, де виникають певні питання і проблемні питання, яких раніше взагалі не було. Ті питання, які ми обговорювали і по об'єднанню громад, і по децентралізації, і по іншим питанням, я думаю, що це корисно. До речі, на зборах згадали і про ювілей, який цього року відзначає Асоціація міст України – 25 років. З цієї нагоди за вагомий внесок у роботу Асоціації міст та розвиток місцевого самоврядування подякою відзначили Ревтія Івана, директора Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, та від прем'єр-міністра України подяку вручили Хустському міському голові Володимиру Кащуку. А в Ужанському нацпарку охоронець попередив ягодозбирачів пострілом, а ті у відповідь його побили. На території урочища Черемха у селі Лубня охоронець лісового масиву помітив, що 17 осіб без дозволу збирають лісові ягоди. Після того, як він кілька разів зробив громадянам зауваження, на яке вони не відреагували, чоловік вистрілив у повітря із карабіна. У відповідь фігуранти справи відібрали в охоронця карабін та нанесли йому тілесні ушкодження. Як встановили поліцейські, зброя охоронця була зареєстрована. Фігурантів справи опитують. За фактом відкрито кримінальне провадження за самоправство, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області.
На Ужгородщині вантажівка потрапила у ДТП. Водій отримав травму голови. Аварія сталася у районі села Кінчиш Ужгородського району. Водій вантажівки МАН-Л-200 не впорався із керуванням та з'їхав у кювет, через що пасажир транспортного засобу отримав травму голови, інформує управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Потерпілого госпіталізували до обласної нейрохірургії. На місце викликали групу швидкого реагування. У Мукачеві встановлять нові обмежувачі руху вантажного транспорту. Фахівці комунального підприємства «Мукачево-проект» завершили розробку проектно-кошторисної документації та здали на проходження експертизи об'єктів будівництва трьох обмежувачів руху вантажного транспорту по місту. Як повідомляє Мукачевська міська рада, їх встановлять на вулицях Івана Франка, Свалявський та Ужгородський. Завтра, 27 липня, у рамках завершальних робіт із реконструкції підвищувальної насосної станції «Алея 13» із двома резервуарами по 1000 кубометрів будуть проводити роботи із профілактики та заміни запірної арматури і переврізки на діючих мережах. У зв'язку із цим водопостачання буде призупинене із 10 по 16.00 на вулицях Достоєвського, Легоцького, Чорновола, Богомольця, Міцкевича, Годинки, Заньковецької та Перемоги. Ну і також Можайського та 8 березня. Водоканал просить місцевих жителів запастися на завтра водою. Сміттєва проблема актуальна чи не в кожному районі нашого краю. Усі як один говорять, області – необхідний сміттєпереробний завод. А коли з'являються ідеї чи готові проекти, хтось або щось починає гальмувати цей процес. В одному із найбільших населених пунктів Тячівщини – селищі Дубовому – береги місцевої річки подекуди просто потопають у відходах. Бачили такі картини і мої колеги Олександра Балух із подробицями далі. У Дубовому вже кілька років поспіль діє централізований вивіз сміття. Однак місцеві жителі або ж про це не знають, або спеціально ігнорують такий факт. І дуже жаль, бо неймовірні дубівські краєвиди неабияк псує така сміттєва картина. Кожного понеділка у нас КВ «Консалт» забирає баки. Баки у нас около 1000 приблизно мусорних баків. Хоча бажано б, щоб було хоча б ще 1000. Неодноразово журналісти М-студіо звертали увагу на сміттєву проблему у Дубовому. Ось буквально менше ніж півроку тому ми навідалися у селище. І варто сказати, що із того часу жодних змін. Сміття там було, є і швидше за все буде. Ситуація дуже важка, чому навіть сюди в полонинах, коли люди йдуть за яфонами, навіть туди вивозять сміття мішками, викидають там. Услідкувати, як то услідкувати, чесно кажучи, я не представляю собі. Голова Дубового каже, як би не хотіли, а вплинути на ситуацію не можуть. Штрафувати таких порушників селищна рада не має повноважень. Штрафувати має право, верніше, складувати протоколи має право санепідемстанція, екологія, поліція. А так як всі стверджують, начальство все стверджує, що адмінкомісія визначає лише розмір штрафу. А сам протокол не має права, ми в принципі... Ніяких повноважень законних не маємо. Тож висновок тільки один. Поки є сміття у головах людей, вони смітитимуть і на узбіччях, і на берегах річок. Хоча селищний голова каже, певні зрушення таки є. Ситуація, я, на мою думку, покращилася. Все одно, як би не було, кожний тиждень 60 тонн пресованого сміття вивозиться, то я рахую, що немало. Взагалі років 8 не можна було до річки підійти. І наголошує, усе залежить від людей, бо усе, що може місцева влада, робить. У Великому Березному тривають роботи із благоустрою. На більшості тротуарів центральної частини селища вже поклали новеньку плитку, асфальтують тут і дороги. У планах реконструкція парку. Допомогти розвивати населений пункт вирішили і словацькі партнери. Разом планують писати грантові проекти, які дозволять отримати фінансову допомогу. На вулиці Пушкіна свіжий асфальт. Його поклали дорожники буквально кілька днів тому. Зараз настала черга паркінгу. Біля храму завжди зупиняється багато автівок, тож облаштування автостоянки було теж на часі. Дорога була в дуже поганому стані. Треба було повністю робити перепрофілювання, вивозити багато ґрунта, завозити крупний щебень, мілкий щебень, ну все як має бути. Розсилаємо крупний щебень.
а через годину підійде мілкий щебень, розстрілим мілкий щебень, і після обіду будемо робити асфальтобетонне покриття. Роботи з благоустрою в селищі проводять систематично. Відновлюють тротуари, ремонтують дороги. Маючи якісь певні кошти, продовжуємо асфальтувати вулиці у селищі, такі, які найбільш завантажені, там, де проживає велика кількість жителів в селищі, як у нас в мікрорайоні в верхньому кінці. Усі ці роботи потребують чималих капіталовкладень. Допомогти своїм сусідам вирішили словацькі партнери, зокрема і села Ліптовська Теплічка. Спільно планують писати грантові проекти. Будемо готувати спільний проект по програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Збереження історичної культурної спадщини. Наш парк має статус природньої історичної спадщини. Будемо пробувати подавати на конкурс. Реконструкція або капітальний ремонт парку, він буде складовою частиною більшого проєкту, де ми будемо сьогодні обговорювати можливість включення в проєкт роботи по, наприклад, реконструкції центру Великого Березного із тими самими тротуарами. Відновити центральний парк селища – одне із завдань, яке поставили перед собою партнери. Та співпрацювати планують в інших напрямках. Словаки активно підтримують своїх колег з України. Кажуть, нас пов'язує спільна історія. У свій час за Марії Терезії 20 родин із Ліптовської Теплічки прийшло жити у Великий Березний. Осіли компактно, мають зберегли свої традиції, зберегли свою віру римо-католицьку. Ми вже маємо підписану угоду про співпрацю з Великим Березним. У рамках різних проєктів ми зможемо фінансово допомогти селищу. Адже тут живе багато переселенців з Ліптовської Теплічки. Як їх тут називають – лептаки. У нас з вами дуже схожий менталітет. У нас живе багато українців, а у вас живуть словаки, і вони знаходять спільну мову та підтримку у вашому суспільстві. Якщо є підтримка, буде й розвиток. У цьому переконані у Великому Березному. Адже щось зробити спільно завжди набагато легше. Про розвиток ужгородських парків Боздиський та Підзамковий розповів журналістам керівник нещодавно створеного комунального підприємства «Парк культури та відпочинку під замком». І хоч працює комунальне підприємство менше місяця, його директор повідомив про перші кроки на шляху до покращення стану парків. Що саме для цього передбачається, дивіться далі у сюжеті. Парк Боздоський та Підзамковий – два найбільші парки обласного центру. З 13 липня цього року перейшли під управління комунального підприємства «Парк культури та відпочинку під замком». Під час зустрічі з журналістами його директор в першу чергу розповів про першочергові завдання підприємства для покращення благоустрою парків. У нас є перша, яку ми говорили, дві алеї, вони є бруківка. Хотілося би така, тому що в цьому році проводився фестиваль «Майса Фест» і бачили, що, от, наприклад, і ця фестивальна алея потребує, можливо, є така пропозиція все ж таки туди покласти бруківку, щоб так якось зав'язати ці основні три алеї з виходом на центральне коло. Є така ідея, вже звернувся до міського голови, також, можливо, встигнемо до Дня міста такий проєкт, як або площа, або алея міст побратимів. Передбачається встановлення на території парків інформаційних стендів, на яких розміщуватиметься карта парку з усіма стежками та локаціями, які допоможуть відпочивальникам краще зорієнтуватися. Також керівництво має на меті розширення розважальних зон, де в майбутньому проходитимуть масові культурні заходи, зокрема в парку Боздоський. Є плани також розширяти, проходити далі туди, де б колись стояла сцена, де колись були байкери, для того, щоб відновити там проведення концертів. Є певні моменти, які ще треба там повирішувати з електрикою і так далі, але місце, як на мене, ідеальне для проведення цих всіх заходів. Сьогодні в комунальному підприємстві тільки 5 працівників, включаючи директора. Однак для догляду за парками по потребі наймають робітників. У цьому питанні підприємство тісно співпрацює з центром зайнятості. Кошти на утримання та благоустрій території парків надходять як з міського бюджету, так і від орендарів, які там здійснюють підприємницьку діяльність. На даний момент, ось щомісяця, укладено договорів на 65 тисяч гривень, да, це які кошти, які йдуть від підприємців. Міська рада зараз нещодавно прийняла рішення про виділення 200 тисяч комунальному підприємству.
Директор комунального підприємства має на меті зустрітись з небайдужими до долі зелених легенів міста ужгородцями, аби почути поради та побажання щодо благоустрою паркових територій. Зустріч відбудеться 30 липня як в Боздуському парку, так і під замковому. Цьогоріч 14 закарпатських учнів склали зовнішнє незалежне оцінювання із максимальним результатом – 200 балів. Із цим показником область займає 6-те місце в Україні. Наша область посідає 6-ту позицію. Випереджує нас місто Київ, Львів, область і місто Львів. Випереджуючи нас, перед нами іще є три області, а ми займаємо 6-ту позицію. Тобто за цим показником це найкращий результат, який може бути, враховуючи те, що у цілому по Україні 297 випускників із понад 300 тисяч, які отримали 200 балів. Найбільша кількість цьогорічних володарів найвищого результату – 9. Випускники Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату із поглибленим вивченням окремих предметів. Зокрема, четверо із математики, троє із хімії та один із англійської мови. При цьому один із них отримав максимум балів одразу із двох предметів – біології та хімії. Випускниця Мукачівської гімназії отримала найвищий бал із німецької мови. Учень Хуської ЗОШ номер 2 із фізики, 11-класник Виноградівської ЗОШ номер 8 отримав 200 балів із математики, учень Виноградівської гімназії із хімії. Випускниця Воловецької ЗОШ отримала найвищий бал з біології. У нас в області працювало 40 пунктів тестування. До участі в зовнішньому тестуванні було залучено більше 9 тисяч дітей. Традиційно уже 10-й рік поспіль Департамент освіти нагороджує таких випускників швейцарським годинником та ручкою Паркер. Спілкуючись із першими особами краю, більшість майбутніх студентів вже вирішили, де саме здобуватимуть вищу освіту. І, як розповідає голова облдержадміністрації Геннадій Москаль, на жаль, це не закарпатські вузи і навіть не українські. Нема бажаючих поступати в Ужгород. Київ, Львів, Польща, Угорщина, Австрія, Англія, Великобританія. Слід зазначити, що саме сьогодні, 26 липня, закінчився прийом заяв на вступ до вищих навчальних закладів України. Цього року він проходив у електронній формі. Про те, чому лідером, де ймовірно, дають найкращі знання, залишається Ужгород, адже там більше половина медалістів в області, в той час, як у окремих містах, до прикладу Мукачеві, одна випускниця. Про це все більше у підсумковій програмі «7 днів». Не такою легкою видалася служба у гірському Закарпатті, як здавалося молодим лейтенантам-прикордонникам. До Мукачівського прикордонного загону прибули випускники Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Саме на Закарпатті вони розпочнуть свою кар'єру. Чи налаштовані вони на роботу, розкаже Євгеній Пасічник. До Мукачівського прикордонного загону прибули молоді офіцери – випускники Академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Загальна кількість – 9 осіб, 7 хлопців та 2 дівчат. Показали їм ті підрозділи, де вони будуть проходити службу, показали реалії служби. Значить, після цього ми зібрали їх тут, для того, щоб провести заходи вже більш практичні. Всі вони вже призначені на первинні офіцерські посади та розпочинатимуть свою службу у відділах прикордонної служби Вилок, Горнглаб, Лужанка, Дякове, Дюла, Яблунівка, Богдан, Велятин та Великий Бичків. Кажуть, виконувати свої обов'язки вже готові. Звичайно, я думала, що служба видасться трішки легшою, але я думаю, що звикнеться і якби настрій бойовий, тому всі незгоди і всі труднощі, я думаю, подолаю. Зараз, в принципі, служба наша все більше і більше досконалюється, тому надію, що мої очікування все-таки справдяться на краще. Потрапив на найвисокогірний відділ в Україні. Природа дуже красива, але служба здавалася ніби легшою, а на практиці трошки важча, так як є багато особливостей. Якщо є мета, то потрібно до неї йти. І як би не було важко, то я думаю, що всі через це проходять. І тому не треба боятися, а треба йти до своєї мети.
Молодих лейтенантів представили колективу, розповіли про історію загону, ознайомили із специфікою охорони кордону на ділянках, де вже незабаром вони нестимуть службу. А ще запрошують на службу охочих. Прикордонники Закарпаття здали кров для онкохворих дітей. До почесної справи донорства долучились військовослужбовці Чопського прикордонного загону. Переважна більшість охоронців рубежу вже не вперше здавали свою кров онкохворим дітям Закарпаття. З початку року це вже четверта така акція. Також у рамках добровільної здачі крові прикордонники зібрали кошти для допомоги 11-річній дівчинці, яка потребує негайної дороговартісної операції. Випуск головних новин середи добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Села Великоберезнянщини без газу. Запас дров на зиму. Екзотичні птахи. Як африканські страуси на Закарпатті прижились. Відновлений садок. Перші плоди співпраці із закордонними партнерами. На цьому до завтра. Я з вами прощаюся. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!